Дух у простору, пожарне віхт разжар'я тамо, дух горі у простору, магічну луч розсива. Зелена окна розсвітленого брзовлака на віадукту, сам говорим і себе світі. Сліпі чутіо само електрику моє очі, не видіо світа, а всі трепечеє, як яс, як у смертному опою. І не ведо, да є то трепет крил, ки се хочеє розпростріти, ужарити, кот злати огън у ноч, і прекліняє поліцає сонця, ки спіо по ночі, як маломещани. І усі люди спіо по ночі, і не чутіо магічних розводити, ки сієє у мене, із мене. Люди со евакуація духа, аномалія психологія.